Ой, потихеньку ваші, як? Саме підшиваються потрошку. Ви з Білорусі, з Польщі? Білорусі, Білорусі. Так. Це білоруський стяг. Як ви ставитеся до білорусів? До білорусів добре. До правління Білорусі погано. Бо я зараз спілкувався з некількими українцями, у них ставлення, що вони білоруси, нічого не роблять, коли з Білорусі літять ракети і заходять російські війська на вашу територію. Ну, з цим я трохи погоджуюсь, але взагалі я спілкувалася з білорусами, і мені достатньо того, що вони хоча б співчувають нам за це все. Вони там, ну, можливо, не можуть нічого зробити або не намагаються щось зробити, але у людей хоча б є співчуття. І коли ти спілкуєшся з білорусами, начебто з яких територій, і наступає російська армія, і прилітають ракети, але коли люди тобі співчувають, ти до них нормально відносишся. А коли ти спілкуєшся з росіянами, які, що, в тебе вікно ще там нічого не залетіло і так далі, ну ти така, ну, зразу зрозуміла, який народ. Так. Так що тут. Я хотів запитати ще про відключення енергії у вас. Як ви до цього ставитесь? Я сьогодні прочитала дуже таку прекрасну річ, як я вважаю. Краще одна тяжка зима в Україні, чим все життя з Росією. Так що я вважаю, що цей час ми трошечки переживемо. В мене, наприклад, в моєму, моя будівля не підпадає під список будівель, які будуть вимикати зараз світло. А у батьків вимикали один чи два рази, але тут такі, ну, тобто на 4 години чи на скільки. Але ми всі розуміємо, що, ну, що поробиш, потрібно якось справлятися з цим всім. А така відкуль... ситуація з Києва. А, з Києва. У Києві яка-то частка відключається від електричності? Ну, воно не відключається, воно відключається заради того, щоб полегшити роботу наших електростанцій, щоб не було перенавантаження і тому подібне. Тобто відновлюється робота, навіть коли кудись там влучило щось, дуже швидко. От неймовірно швидко це все відновлюється. Але так, в деяких місцях там на пару годин вимикають. Але ж кажу, не всіх. Мій будинок не підпадає під це. Русські будуть продовжувати свої гети бомбардировки. Так, гета означає, що їм абсолютно насрать на українців. Ну, бачите, для вас тільки зараз це стало зрозуміло. Для нас з самого початку війни було зрозуміло, що це, ну, мирне населення і мирні будинки прилітають ракети. І все, вони не воюють тільки проти армії, проти демілітаризації, денацифікації і тому подібне. Ні. Це справжня війна проти всього народу України. Ми, якщо чесно, я до цього була готова. Я не знаю, як там інші. Я дуже сподіваюся, що враховуючи те, що більшість нашої електроенергії постачається саме з атомних електростанцій і з гідроелектростанцій, то те, що вони влучають по якимось там ТЕС, ну, це не дуже якось відобразиться. Трошечки, можливо, десь там посидимо без світла, але я думаю, це того варте, так, щоб повністю звільнитися від цієї нечисті. Так, згоден. Кстати, я ще маю ось такі стяг. Гэта з моїх друзів з Київської тероборони група С. Вони мені дослали зі своїми підписами. Слава ЗСУ, вельми дякую за розмову. І вам дякую. Каб гэта війна скончилася побыстрее і ніяк вас не кранула. Ніяким Дякую. Боком. Доброї Гарного ночі. Вечора.